Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. В Бразилії в одному з муніципалітетів з'явилася офіційна додаткова мова, і це українська. Зараз Бразилія з нами на прямому зв'язку. Саме Віторіо Соротюк, який підготував проєкт закону та обґрунтування цього проєкту. Віторіо, вітаємо вас! Чому питання української мови стало таким актуальним саме для муніципалітету Предентополіса? Чи Предентопілля? Добрий день! Знаєш, Предентополіс – то є одна міста, де є 50 тисяч людей, а 75% є з українська походження, з Галичини. Але натуральна, то є вже домашня мова. Але тепер то є друга мова на це місто. То є перша португальська мова, це офіційна, і коофіційна. Друга офіційна мова – це є українська мова. Там є газета, ще вже на століття там написана українська мова, праця. І у домашня мова, ще люди говорять на українська мова, як говорили на 100 років назад на Україні. Слухайте, я маю зізнатися зараз. У мене родичі живуть не в Івано-Франківську, а є ще на Івано-Франківщині інші родичі. Я зараз почув просто рідну вимову. Додому потрапив. Так. Так, ну то добре, але то гарніше, що тепер вже... Дивіться, я з вами говорю, всі телебачення з України, з один айфон. І сьогодні вже ми маємо дистанційний курс. Ще можливо, що ми будемо мати дистанційний курс з нашої молоді, з Прудентополі, з Бразилії, де ми маємо 600 тисяч людей, що то із походження Україна, будуть мати дистанційні курси з України, будуть говорити кожного дня. Сьогодні я говорю багато друзів з України, кожного дня скайп, з WhatsApp і так інше. Віторіо, ми вам дуже вдячні, це класно. Українська мова зараз розповсюджується по всьому світу і впевнений, що на Бразилії це не зупиниться. Дякуємо. Да, ну. Дякуємо. Так, ну, то буде гарно. Ми маємо курс з України і тут Україна живе. Ми маємо бразилійська культура, ми говоримо другі, треті мова, але не забуємо українська мова. Ми бразилійські, а ми маємо українська душа. Клас. Українське серце. Віторіо, дякуємо вам. Справді відчувається українська душа. Дякуємо. Дякую.